Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Знову задиміло. Навесні люди масово спалюють сміття та сухостій. Сьогодні про це будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» еколог Олексій Ангурець та начальник управління реагування на надзвичайні ситуації головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергій Коріний. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Пане Олексію, хочу одразу звернутися до вас. Коли ми з вами спілкувалися до прес-конференції, ви зазначили, що спалювання сміття навесні – це така, скажімо, умовно кажучи, традиція, традиційне явище як для дніпрян, так і для всіх українців. Чому так відбувається, чим це зумовлено? Розкажіть, будь ласка. Ще раз вітання. Так, дійсно, на жаль, є така певна, так би мовити, традиція спалювати сухостій, спалювати рослинні рештки, спалювати залишки сміття навесні та восени. Насправді це така традиція, яку нам варто позбутися, тому що результати останніх досліджень і наукових, і вимірювань, які проводить Центр екологічного моніторингу обласний, вони вже фактично і наочно доводять негативний вплив і на здоров'я людей, городян, які це роблять, навіть безпосередньо, і в першу чергу тих, хто спалює, і загалом негативний вплив для області, небезпека можливості виникнення пожеж, небезпека і реальний негативний вплив на екологічні системи. І це, насправді, в результаті це призводить як для витрат для нашого народного господарства, тобто це мільйони, по суті справи, мільйони гривень втрат, які ми в результаті маємо. І це негативний вплив на здоров'я, ще раз повторюся, і це вплив на екосистему, тобто на нашу біоту, яка також достатньо вразлива в нашій реальності Дніпропетровщини, яка є промислово навантаженим регіоном. Якщо говорити от саме про екологію, про навколишнє середовище, чим спалювання сміття та там залишків якихось рослинностей небезпечне? Якщо казати про біоту, то це перш за все це винищення флори і фауни, тобто в залишках. Зазвичай, якщо ми кажемо там залишки там, або стерні, це більше восени, або в певних рослинних залишків, зимує багата кількість і комах, і дрібних савців, і при спалюванні, особливо якщо є небезпека, що почнеться пожежа, як тільки почнуться теплі дні, тобто це найближчими днями, по суті справи, почнеться, то це ризики більш масштабних пожеж і тобто негативного впливу вже в більших масштабах. Тобто знищення біоти, знищення флори та фауни. А з приводу, ми поговоримо також про пожежі з нашим гостем Сергієм Сергійовичем, з приводу життєдіяльності людини, чим шкідливий і небезпечний ось цей дим від спалювання сміття та листя для організму саме людського? Це виділення, будь-яке горіння, тобто це фізично це, та хімічно це процес окислення, в результаті якого в повітря, в атмосферу виділяється низка шкідливих речовин. Тобто це, окрім стандартного, це окис вуглецю СО, це дрібнодисперсні взагалі частки, пил, який тільки нещодавно взагалі і науковці, і система моніторинга існуюча почала вимірювати, так званий дрібнодисперсний пил PM2,5 і PM10, який дуже шкідливо впливає на здоров'я городян. А якщо до цього додається ще сміття, особливо якщо це певні пластики, ось вам для прикладу скажу, що спалювання поліетиленового пакету призводить до викиду більш ніж 70 різних хімічних речовин в повітря. І це підтверджується, як я вже сказав, і дослідженнями нашого центру моніторингу, який спеціально ще у 2019 році проводив низку вимірювань та досліджень. І з зафіксованими даними ми бачимо, у 2019 році були низка вимірювань, яке показало підвищення
В нічний час, перш за все, коли починаються костри палити, якраз таких часток, як так, ЦОКи, окис вуглецю, дрібнодисперсний пил, тобто це було задокументовано навіть. І наші науковці також підтверджують, навіть наукові роботи проводилися, які показують, вивчалося саме процес, скажімо так, спалювання решток з викидами різних речовин, де показано перевищення великої низки шкідливих речовин для здоров'я в різні фази, навіть в підпал, в саме горіння, і з переліком цих речовин. Тобто це науково вже підтверджено. Ми шкодимо здоров'ю, ми шкодимо довкіллю, ми шкодимо народному господарству. До речі, деякі екологи стверджують, що нинішня рослинність, там саме листя, якщо ми говоримо про нього, воно відрізняється від того, що було там 100 років, наприклад, назад, і воно стало ще небезпечнішим. Чим це зумовлено? Чи дійсно от листя стало небезпечнішим для нас? Про це так дійсно можна говорити. Чому? Тому що, нагадаю ще раз, ми живемо в промислово навантаженому регіоні. Дніпропетровщина – це такий центр великої кількості виробництв, які пов'язані з викидами в атмосферне повітря і скидами у воду, і також велика кількість також відходів формується. Система, біологічна система, екосистема, вона є системою кругообігу. І, звісно, всі ті хімічні елементи та хімічні сполуки, які викидаються, вони потрапляють спочатку в середовище, повітря, ґрунти, а потім накопичуються певним чином і в рослинності. Саме тому накопичене в рослинності і в листях, і в деревині під час спалювання все це знов іде емісія, тобто викиди в атмосферне повітря. Дякую за відповідь. Сергію Сергійовичу, розкажіть, будь ласка, про статистику випадків підпалу сміття та рослинності за 2020 рік і, можливо, вже є такі випадки за весну 2021 року. Доброго дня. Так, звісно, така статистика є і, на жаль, вона невтішна. З кожним роком ми бачимо, що ця статистика збільшується і збільшується. На жаль, наше населення не дуже свідоме в цьому плані, і нам приходиться з кожним роком все більше і більше виїжджати. Хочу сказати, якщо минулого року наші підрозділи виїхали взагалі на пожежі будь-які загоряння майже 12 тисяч разів, майже, то з них 7215 разів – це були саме пожежі в екосистемах. Майже 6900 разів наші підрозділи виїжджали на ліквідацію пожеж на відкритих ділянках території. Це трава та сміття. 164 у нас було лісових пожеж, та більше 180 пожеж було на сільгоспугіддях. Загальна кількість пошкодженої території 6 тисяч гектарів. Вдуматись, да, це майже п'ята частина Дніпропетровської області взагалі по території. 6 тисяч гектарів, сільгоспугіддя 430 гектарів постраждали. Та 230 гектарів в лісових пожежах у нас лісові пожежі були. Статистика вже з початку 2021 року, здавалося б, ще такого тепла не було, але статистика невтішна, в нас вже зафіксовано 640 виїздів саме на пожежі в екосистемах, з них майже 460 виїздів – це трава та інша суха рослинність, така як очерет, та майже 180 виїздів на сміття. Сміття, на жаль, це є великою проблемою для наших підрозділів, оскільки ми знаємо, що в нас на території області, на жаль, багато несанкціонованих сміттєзвалищ. От ми провели такий невеликий аналіз по місту Дніпро. Більше 200 разів наші підрозділи виїжджали саме на ліквідацію сміття, яке загорялось, і ми брали ті об'єми не менше 50 метрів квадратних, щоб була територія, площа горіння. Ми не брали сміттєві баки, ми не брали якісь там 10-15 квадратів, невеликі несанкціоновані сміттєзвалища. І загалом кількість відпрацьованих годин – 800 годин. Це ми брали такі більш якісь масштабні сміттєзвалища. 800 годин по місту Дніпро тільки на 50 та більше квадратів, якщо горіло сміття, відпрацювали наші підрозділи. Це більше, ніж місяць роботи. Тобто це дуже колосальні, це затрати технічні, це затрати людського ресурсу, це затрати палива і так далі.
все це можна, можливо було б пустити на більш якісь благородні цілі, так, на інші виїзди, які повинні бути першочергові для спасіння людського життя. Ми проговорили про небезпеку такого явища. Взагалі розкажіть, можливо, є вам що додати, якими можуть бути наслідки таких підпалів? Наслідки можуть бути незворотні. Ми можемо могли спостерігати, да, як перекидається, наприклад, з підпалу простої трави або очерету, може перейти десь на якісь котеджні міста або населені пункти пожежа. Це зовсім інша тоді вже пожежа. Або при великих поривах вітру, коли просто горить трава, великі пориви вітру 15-20 метрів в секунду. І якщо це хвойний ліс, пожежа може перерости в верхову пожежу, яку надзвичайно важко гасити. Тоді залучається велика кількість і пожежно-рятувальної техніки, цистерн підвищеної прохідності, можливе залучення авіації при осінні таких пожеж. На щастя, у нас вже на протязі 2 років не було таких масштабних пожеж. Великий комплекс заходів ми проводимо з цього приводу. І цього року ми вирішили з департаментом, з відділом аеропідтримки та моніторингу департаменту патрульної поліції проводити спільні рейди. От з 2 числа ми такі рейди почали робити. Використовується техніка, безпілотні літальні апарати. Виїжджають туди і наші співробітники з висоти, так би мовити, пташиного польоту. Ми спостерігаємо, виявляємо деякі підпали і на початковій стадії за можливості стараємось затримати ту особу з правоохоронцями, яка здійснила підпал. Ну, ось 2 числа, коли виїжджали в район селища Горянівка, значить, був підпал трави, там близько 1,5 гектара розповсюдилась ця пожежа на 1,5 гектара, наші підрозділи туди виїжджали. На жаль, на той час нам не вдалося побачити, виявити зловмисника, який це зробив. Але хочу сказати, що ця пожежа, вона була поруч з невеликою, але газорозподільчою станцією. Ну, от, з цим вузлом, який міг би призвести до дуже негативних наслідків. Тобто це не просто могла бути пожежа, це могла бути така, скажімо так, невелика катастрофа. Катастрофа, да. Дійсно. А що окрім затримання чекає на порушника? На порушників чекають штрафи. Внесено зміни до законодавства України. Законом України від 3 лютого цього року, номер 1187-9, внесені зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення в сфері пожежної безпеки. У тому числі в порушення пожежної безпеки в лісах, в лісових зонах та самовільне випалювання рослинності. Хочу сказати, що 31 березня спільно з працівниками Національної поліції наші інспектори склали протокол, відповідні документи були передані до подальшого опрацювання. І людина, яка спалювала в парковій зоні рослинність, вона понесла покарання, штраф у вигляді 3060 гривень. Тобі ж, скажімо так, 1,5 місяці назад ці штрафи значно зросли. Ну, сподіваюсь, хоч це буде зупиняти наше населення, підпалювати будь-яку рослинність. Хочу сказати також, звернутися до батьків. Батьки, які виховують своїх дітей, вони повинні наголошувати на тому, що не потрібно підпалювати траву. Тому що, да, діти граються, їм хочеться подивитись, як цей вогник розповсюджується. Але коли це викликає такі масштаби, вони тікають звідти і не знають, що робити. Сам знаю, був свідком такого, що йдеш після робочого дня додому, бігають хлопчата, юнаки десь біля лісосмуги, там, де є насадження. І потім приходить повідомлення, що в той район поїхали на виклик наші співробітники через 30, через 40 хвилин. Тобі ж повинна бути свідомість громадська в першу чергу. Що можна робити, чого не можна зробити. Багато є питань, які можна зробити з тим самим листям, яке опадає восени, його не обов'язково спалювати. І не потрібно, і заборонено спалювати.
є інші випадки, куди його можна примінити, тим більше, якщо це приватне домове володіння. І воно піде тільки на користь. Так, про альтернативи спалювання ми зараз ще поговоримо. Я хотіла ще запитати, ви, до речі, зазначили, що там були, наприклад, свідком таких ситуацій. Можна якусь інструкцію, як діяти, якщо ви стали свідком, можливо, там сусід спалює сміття, листя, що робити у такому випадку? Ну, у такому випадку, по-перше, так як, якщо нормальні відносини у вас з сусідами, зробити зауваження, сказати, що передбачені штрафи за спалювання такої рослинності, це є незаконним поводженням з рослинністю, тому попрохати не робити цього. Якщо, звісно, людина не відреагує на це, викликати, екологи мають право штрафувати, викликати співробітників поліції, можна викликати нас для складання відповідних нормативних документів, щоб притягнути цю людину до відповідальності. Оскільки, давайте згадаємо, десь жовтень місяць, у нас місто, особливо це приватні домоволодіння, де знаходиться приватний сектор, він майже весь вкритий смогом. І цей запах стоїть і ввечері, і вночі, і ця димка, вона нікуди не дівається на протязі 3-4 тижнів, поки населення не повипалює те листя, яке воно вважає за потрібне, що воно повинно так зробити. Звісно, це в першу чергу слідкувати, піднімати свою культуру поводження з рослинами, оскільки пам'ятати, що рослини дають нам життя. І зелені насадження, які знаходяться на нашій території, да, коли росте мегаполіс, ми вже скучаємо за ними і питаємо, а де ті дерева, які повинні бути, і очищати наше повітря. Оскільки правильно колега сказав, Олексій, що у нас мегаполіс промисловий і дуже багато навантаження саме на атмосферу. Дякую за відповідь, пане Олексію. Можете розказати, що ж робити, які є альтернативи спалюванню, куди дівати як сміття, так і рослинність? Перш за все, якщо казати про рослинність, то це компостування, це нормальна, знов-таки, також можна сказати, що багатовікова традиція. І компостування, воно дає можливість, і особливо для домогосподарств, і мати певне, ну, це ресурс також для землі, тобто воно повертає певні речовини, і не потребує спалювання, тобто не потребує ризику як для людей, так і для біологічного, для біоти, скажімо так. Тому це так, перш за все, це компостування. Служби, якщо казати, що в межах там міста або міста, або селищ, то це завдання комунальних служб. Знов-таки, зараз варто змінювати традиції, не потрібно навіть вивозити все листя там до єдиного з тих же парків або зон. Звісно, що там зона, де є доріжки, зона там відпочинку безпосередньо, його потрібно прибрати, а під деревами це також, до речі, якщо ту ж саму рослинність, там кущі, дерева прикривати листями, рештками рослинними, це зберігає кореневу систему від морозів, і це є природним, також природним шляхом і переробки, скажімо так, тих же решток. І також це є середовищем для життя там дрібних комах, для дрібної фауни. Тобто це абсолютно природний процес, який також потрібно нам вести інформаційну також кампанію, що ми й робимо з колегами там вже багато років, для того, що як це потрібно робити. З одного боку, штрафи, які дуже гарно, що вони підвищилися. Ще зазначу, що якщо це природозаповідний фонд, то там ще більші штрафи, там від 6 на громадян накладається від 6 до 12 тисяч гривень, і на посадових осіб ще більше, там мають бути навіть там до 30 тисяч гривень. Тобто це контроль контролюючими органами, і це просвіт всім суспільством і зміна такої зовсім, яка не на часі, скажімо так, парадигми, що це добре, це потрібно робити. Ще зазначу, що кліматичні зміни, які ми є свідками останніми роками, вони ще більше погіршують ситуацію, тому що ми бачимо, що зазвичай, навіть вже починаючи з весни, часто навіть з ранньої весни і до пізньої осені, дуже великі температури, дуже великий ризик саме загорянь, пожеж і всі ті проблеми, про які колега казав, які є проблемами для нас усіх.
Що ж, я вдячна вам за відповідь, вдячна за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про небезпеку спалювання. Навесні люди масово спалюють сміття та сухості, якими можуть бути наслідки як для організму людини, так і для навколишнього середовища, розповіли наші гості, еколог Олексій Ангурець та начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергій Коріний. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!